Прогноз погоди на п'ятницю 23 червня. Схід сонця 4 година 56 хвилин, захід 20 година 52 хвилини, місяць у Близнюках 29 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 11,2 – в Миколаєві був зафіксований у 2005 році, а найвищий – плюс 35,9 – у 2012 році. За повідомленнями Миколаївського гідрометеоцентру, 23 червня 2017 року у Миколаєві та області хмарна погода. У день очікується дощ, ввечері дощ з грозою. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 757 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 45%. В Миколаєві нічна температура плюс 16 градусів, а в день плюс 29 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 13 до 17 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 29, плюс 31 градус.